Разом з відродженням нашої армії ми відроджуємо і капеланське служіння в армії. Тому що справді потужна, справді сильна і непереможна армія може бути побудована тільки на фундаменті духовності і моральності. Саме тому фундаменті, якому вчить який створює в наших серцях, в наших душах святе Слово. Дорогі друзі, вже сьогодні в Збройних силах Національної гвардії працює, постійно працює біля 200 капеланів. Що важливо, більшість з них знаходиться саме на передовій, там, де найбільш небезпечно, там, де є постійна загроза для життя. Що важливо, шановні друзі? Зараз, і саме таку задачу ми ставимо перед військовим керівництвом, перед Міністерством оборони, перед командуванням Національної гвардії, прийшов час, щоб військові капелани, військово-капеланська служба переходила з волонтерського формату на формат професійний. Щоб прибрати будь-які бюрократичні обмеження, які стоять на шляху реалізації всіх можливостей капеланської служби. В той же час ми повинні забезпечити високі соціальні стандарти для військового духовенства. І саме тому Радою національної безпеки і оборони ініційована розробка закону про капеланську службу в Збройних силах України та в інших військових формуваннях. І саме цей закон повинен стати основою для того, щоб, я ще раз повторюю, з волонтерського формату ми перейшли на системний, професійний формат капеланського служіння. Тому що перед капеланами сьогодні в армії стоять дуже серйозні задачі. Це не тільки духовне, але і патріотичне виховання військових. Це психологічна робота з особовим складом. Саме вони повинні допомогти військовим подолати стрес, посттравматичний синдром. Саме вони повинні допомогти пораненим хлопцям. І в останній путь привести загиблих героїв. Це комплексні, серйозні завдання, які повинні реалізовуватись не тільки тими, хто має величезне бажання, це дуже добре, служити в Збройних силах, в інших військових формуваннях, але які мають і спеціальну підготовку до цього. Від щирого серця хочу подякувати всім тим, хто обрав для себе благородний і дуже важливий для нашої країни шлях військового капеланства.